каже, ма, а знаєте, як мене цей, хрещениця моя, ой, хрещениця, каже, ну да, вона в майбутньому моя хрещениця. Знаєте, як вона мене називає? На-на. І важко сказати Настя, вона каже, на-на, на-на. І таким голосочком. Яка ти файна, да? От така ви вся. О, Антон, привіт. Все чесно. Я то ні, я хочу принц. Я хочу принц і цьомчик одновременно. На 1, 2, 3, 4, 5. Давайте. Ну давайте, мужики, ну мужики. Мужчини, мужчинки, давайте. Хто готовий? Вова, ти готовий? Ну, бо Олег, я знаю, він завжди готовий. Нет варіантів вибрась. Кого? Зачем? Марсело. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Es la segunda o la tercera que estás aquí? Тебя выбрал. А, ты меня выбрал. А что делать будем? Хитра. Я не хитра! Mucho estás en TikTok. No, tampoco. Llevo por hoy. Hoy una hora al mediodía y ahora casi llevo una hora. No mucho, no. ¿Qué pasa? ¿Te gusta españoles? Uf, madre mía, ¿qué preguntas? Yo no voy a responder a esto. Що вони пристали до мене? Мужики українці. До мене липнуть іспанці. Откуда вони взагалі знали, що я знаю іспанський? Це по-іспанському дрон. Привіт, просто Вася. Боже, я так за Васю скучила, капець. Що? А, Viva España, нашої Кавказ. А, коротше, чувак з Кавказу, я живе в Іспанії, так? Да? А чуєш кавказець? А ти українську мову знаєш? Ти розумієш, що я ото шпрехаю? Він мої відосики не пропускає. Хто? Дякую за троянду. Кларо. А, кларо. А тоді чого ти мені пишеш на іспанській, якщо ти знаєш українську і розумієш? Писи українською. Мені іспанською тут отак хватає. Сі стоїн Іспанія ходер. Так, в них таких гарних немає, тому липнуть до те. То-то понятно, слухай. Той, за ким ти скучила. Він твої відосики не пропускає? Серйозно? Це що, він постійно тобі там лайки ставить? Привіт. Не ведись на ло. Я не. Не веджуся. Та підождіть. Мене взагалі тут цей. Мене друга штука. Подождіть. Олег, ти тут? Олег, ти готовий? Вова. А ну, Свята, подивися, Вова є. Хто хоче бути моїм принцем? Давайте так. А Вови вже нема. Він уже слиняв. Нема. Красуня? Та я бачу, Свята, що він уже втік. Русін, хочеш бути моїм принцем? Олег, ти що, плачеш? Привіт. Так, завжди готов. Та я хочу бути принцем. Віталік Шпак. Коротше, дивися. Заходь в подарунки, шукай принца. Так? Ти будеш принцем, Олег буде цьомчиком. Ну, він знає, що таке цьомчик. Задача наша. Тільки одночасно це треба зробити. Я, коротше, рахую до 1, 2, 3, 4, 5. І вам треба одночасно нажати кнопочку, коли я скажу 5, і відправить мені все в місце. Буде взагалі так ефектно, серйозно. Принцем віртуальним? Да, дрон. Так. Господі, там щось сім написав таке щось непонятне, я аж боюся читати. Фотограф, дякую за троянду. Добрий вечір. Привіт, а в тебе що, нема принца? Є принц. Саша, ти що, забувся, що ти мій принц чи що?
Дякую, народ, за трояндочки. Та що ви всі кажете, що я красива? Мене тут я ціль не можу закрити. Мені треба принц. Марік, можна? Звісно, вопрос. Дякую за троянди. Ти будеш? Ну давай, давай, ти будеш принцем, тільки це, найди принца спочатку. Один з п'яти, а що значить один з п'яти? You're a beautiful woman. Yes, I am not girl, I am woman. Юху! Угу. Привіт, принцеса. Шукай принца в подарунках. Давайте, коли цей, напишіть, коли будете готові, напишіть, що готов. Павел, мила я, да, така вся. То підписуйтесь, народ, бо це, бо будете пропускати ефіри, то буде вам капець. Чим тебе мама в дитинстві кормила, що ти така красивая? Я тобі зараз дам відповідь на цей вопрос. Генетикою своєю кормила. Ціль? Дивися, ну цей... Ціль, та підождіть, ну ціль. Модератор. Мені треба принц, хтось, щоб вибрав подарунок принц в подарунках і тримав кнопочку на готові відправити. Олег відправляє цьомчик. І, коротше, фішка в чому? Підожди, фішка в чому? Фішка в тому, що коли воно все летить принц і летить цьомчик, це ефектно дуже. Мені тільки щось недавно зробили, мені так понравилось. Історія. Зараз розкажу. А, модератор, слухай, я ж тобі забула ще перед цим розказати історію. Так, слухай, в общем, цей. Ну що, готові, коротше, народ? Ще не принц. Шкода. Дякую за троянди. Слухай. Так ти вже прослухав, історія вже була. Чим ти, ну, де твої уші були? Я ж вже розказала історію. Віноград дає браження перед сном. Олег, а що це значить? Чи я буду п'яна, чи що? Як ти? Я хорошо. Я отлично. Сьогодні в мене настроєння є. Воно в мене піднялося так класно. Хочеш, ще одну розкажу? Мені тут історію посилкуся. Серйозно? Ну, коротше. Що буде різати в животі і боках? No speak English. Sorry, I not speak English. I don't speak English. Як це буде вчити англійський? Learn English. No? Я розкажу, бляха. Ладно, коротше, підождіть, мені треба модератору розказати. Вчора на ефірі, коротше, розказувала цю саму історію. Так от слухай. В общем, від одного погляду Анастасії, що на небо хочеться. Ти що, вмерти хочеш? Знаєш, що воно тобі таке треба? Learn English. Така речі ніяк. Я внимательно слухаю. Жили були собі дід та баба. Історія закінчилась. Вже розказала. Нащо виноград їм? Що таке? Класна історія.
Внучка деда Панаса, да. Свободное сердце. Хорошо, в тебе як дела? Жили були Настьона та підписники. Жили були Настьона і збочинці. Деякі. І всі. Дякую тобі за троянля. Короче, Тьомчика нема, принца я не получила. Все, заканчую ефір, я пішла спати. Вова,